Дніпро збирає гроші на кажани для військових. Так незвично називаються дрони, які можуть скидати до 20 кілограмів боєприпасів на ворожу техніку та окупантів. Покупка безпілотників – ініціатива мерії та благодійного фонду. Кожен коштує 450 тисяч гривень. Ці дрони можна запускати у будь-яку погоду, а ремонтувати – просто у полях. Вони кращі в своєму класі, і їх роблять у нас в Україні. Дві такі птички мерія вже купила і передає бойцам. Но нашим воєнним потрібно ще як мінімум 30 безпілотників. Реквізити фонду ТАПС ви зараз бачите на екрані. Кожна гривня має значення.